Черговий тривожний сигнал. Понад 11 тисяч нових хворих на COVID-19. З них госпіталізовано до медзакладів 1509 людей, 198 померли, понад 6 тисяч одужали. Найбільше підтверджених випадків зареєстровано у столиці. Тут другий день поспіль понад 900 нових інфікованих. У МОЗ заявили, запроваджений напередодні карантин вихідного дня має зупинити нинішні ураганні темпи поширення коронавірусу та запобігти колапсу медичної системи. Триватиме він щонайменше 3 тижні. Максим Степанов зазначив, що весь цей час країна перебуватиме у помаранчевій карантинній зоні, а значних пом'якшень не слід очікувати аж до квітня. Також він закликав підприємців не хайпувати і не ігнорувати обмеження, адже саме вони мають розірвати ланцюг передачі інфекції та зберегти людські життя. Мене просто обурило вчора в соціальних мережах пост від епіцентру. Як там було? Продовжуємо п'ятницю 72 години. Хочете покуражитися? Поїхали зі мною в реанімацію. Покуражтесь перед людьми, які помирають кожного дня.